За період з 9 по 26 жовтня поліцейські відпрацювали близько 300 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. З них надходили виклики здебільшого про адміністративні правопорушення, проте були і поодинокі випадки кримінального характеру. Також було зафіксовано 607 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. За вказаний період складено ряд протоколів на водіїв, що керували автомобілями на підпитку, розповідають у патрульній. Складено 10 адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідні адміністративні матеріали направлені на розгляд до суду. Також правоохоронці зафіксували 51 адміністративне правопорушення у сфері забезпечення громадської безпеки. Серед них – куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях та порушення тиші і порядку. Традиційно не обійшлося без ДТП. За період з 9 по 26 жовтня на дорогах міста трапилася 21 дорожньо-транспортна пригода. Найрезонансніша сталася 30 жовтня на проспекті Незалежності. Водій наїхав на 9-річну дівчинку, коли вона переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Наразі дитина знаходиться у важкому стані. Перевірка керманича на стан сп'яніння показала наявність в організмі алкоголю, який перевищував допустиму норму майже в 7 разів. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Частиною 2 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України за ознаками порушення права безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому тяжке тілесне ушкодження. За підзвітний період було і декілька затримань підозрілих осіб. 21 жовтня під час патрулювання один з екіпажів патрульних помітив підозрілого чоловіка, який при появі правоохоронців намагався уникнути контакту з ними та втекти. Наздогнавши чоловіка, патрульні відповідно до закону пробігли до поверхневої перевірки і виявили у 34-річного чоловіка згорток з речовиною, схожою на наркотичну. Її містянин ховав у роті під язиком. За словами чоловіка, речовина у згортку – це метадон. Тому поліцейські повідомили громадянину про вчинення правопорушення, передбаченого статтею 309 Кримінального кодексу України. Його було передано слідчим, які мають встановити всі обставини справи та скерувати її до суду. Ще одна подія трапилася 23 жовтня. На спецлінію надійшов виклик від небайдужих громадян, які повідомили про викрадення алюмінієвої конструкції з території морського вокзалу. Відпрацьовуючи виклик, екіпаж патрульної поліції помітив двох чоловіків, які при виді поліції намагались втекти, а поруч з ними була і купа алюмінієвих конструкцій з морвокзалу, яку вони задумали здати на металобрухт. На місце події було викликано слідчих. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не створюйте аварійну обстановку, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Шановні ізмальчани, шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, поважайте один одного, звертайте увагу на зміну погодних умов і пам'ятайте наш номер 102. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.